8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий поранений на сході. За минулу добу ворог 13 разів порушував режим тиші, 6 з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Противник обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, Причепилівки, Новотошківського і Новозванівки. Крім того, зафіксовано проліт ворожого безпілотника із перетином лінії зіткнення. Українські захисники давали відсіч ворогу. І українські військові провели навчання неподалік межі з анексованим Кримом. Тренувалися відбивати атаки противника. За легендою, ворог висадився з моря. Щоб його зупинити, задіяли гелікоптери, танки та іншу бронетехніку. Морська піхота спочатку зупинила просування ворожого десанту, а потім наші військові зайняли панівні висоти, щоб контролювати звільнену територію. Сіли! Протягом всіх маневрів деякі моменти коригувались та вносились справки командирам. Для того і існують навчання, щоб у справжньому бою уникати помилок. У Харкові через пожежу 70 людей залишилися без даху над головою. В середмісті горів старий будинок із дерев'яним перекриттям. Водою залили всі квартири із 6-го до 1-го поверху. Тож 30 осель тепер непридатні для проживання. Чому зайнялося, куди переселили людей і хто заплатить за відновлення їхнього житла, дізнавалася Світлана Шекера. Володимир намагається врятувати бодай щось зі своєї затишної квартири. Каже, вночі родина заледве встигла вискочити, коли побачили відблиски вогню на сходовій клітині. Блики вогню. Підняв сім'ю, знаю, що у нас єдиний вихід із квартири – це тільки по лестнице. І ми встигли вибіжати на вулицю. Телефон автоматом з собою взяв. Документи потім знайшли. Як бачите, все остальное в состоянии никакому. У будинку дерев'яні перекриття, які геть вигоріли. Ось тут було горище будинку, дах вигорів вщент. І через отакі прогарки видно квартиру на 6-му поверсі. Катерина з 5-го поверху сама поливала вхідні двері водою. Завдяки цьому вогонь не дістався квартири. І вже рятувальники вивели жінку на вулицю. Відкрила вікно, одягла куртку, шапку, чоботи. І по вугілля вискочила, ну, стовбичила там, дивилась, як все... Тушили. Холодно, страшне, коли весь мокрий, а ще й мороз хапає. Ну, холодно дуже. Квартиру Катерини повністю залило водою, коли гасили вогонь. Нас вже пустили вот, взяти перше необхідне. От, ми уходили, відсюди полилось прямо по центру кроваті, ну, такого діаметра вода. Геть непридатні для проживання 30 квартир із 6-го до 1-го поверху в 2 під'їздах. Мокрою дранкою зі стелі вкрита підлога кожної оселі. Здесь гипса кордон, здесь упал, все ворвалось. Вогонь гуляв пустотами і дерев'яними перекриттями будинку. Гасили його 8 годин. Мешканці кажуть, палала ліфтова шахта, хоча ліфт не працював уже 2 роки. Рятувальники називають 2 попередні версії пожежі. Одна з них – це занесення відкритого джерела вогню, а друга – це теплові прояви електричної енергії. Коротке замкнення. Без даху над головою залишилися 70 людей. 10 розмістили в соціальному готелі. Житимуть там коштом міськради, доки відновлять їхній будинок. Зробити це також обіцяють за рахунок міського бюджету. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». На Рівненщині 2 людини загинули під колесами машин на пішохідному переході. Трагедія сталася напередодні ввечері біля села Тихе, яке перетинає автодорога Городище Рівне-Старокостянтинів. Жінка і чоловік переходили дорогу, коли їхали 2 зустрічні автівки. Обидві не зупинилися і збили людей. Поліція з'ясовує усі обставини. У Києві з 1 січня зросте вартість проїзду у громадському транспорті. За разовий квиток у метрополітені, трамваї, тролейбусі чи автобусі доведеться викласти 20 гривень. Якщо брати поїздки оптом, то по 15, а власникам картки киянина – 12 гривень. А ще можна проплатити їх заздалегідь, за старими цінами. Своє рішення столична влада пояснює значним зростанням вартості складових тарифів – палива, електрики, розміру мінімальної зарплати та індексу споживчих цін. А от у Черкасах приміські перевізники вже підвищили вартість проїзду у маршрутках. У середньому на 5 гривень. Для жителів навколишніх сіл це стало справжньою несподіванкою, бо їх про це навіть не попередили. Станіслав Кухарчук продовжить. По
пані Ольга на роботу добирається маршруткою із села Червона Слобода. Це 15 кілометрів від обласного центру. Каже, у понеділок ледь не залишилась на зупинці, бо несподівано дізналась, що квиток подорожчав аж на 5 гривень. Людина заходить, і вони ж білети не дають, і говорять 20 гривень, сьогоднішнього числа 20 гривень. Люди дають 15, а потім шукають іще п'ятірку. Я на роботу їжу кожен день, це 40 гривень тільки на проїзд. Якщо 20 днів, то це вже 800 гривень. Ця маршрутка курсує через Черкаси з села Руська Поляна до Червоної Слободи. Причин здорожчання ж проїзду кондуктор не знає. У мене є тільки завірені ціни з печаттю, розпорядження все в начальстві. А хочу подивитися, яка вартість квитка у вас написана на квитку. Все, бачите? У сільраді Червоної Слободи про підвищення вартості проїзду дізнались вже по факту. Жоден із 6 перевізників про такі цінові кульбіти тутешню владу не інформував. На мою думку, що попередження повинно бути за якийсь певний період зарані, а не знавати про це в засобі масової інформації, і ціна повинна бути обґрунтована. Із автопарку пані Олени 30% автобусів працює на приміських маршрутах. Директорка каже, це вимушений захід, бо останнім часом у ціні підскочили паливо, світло та витратні матеріали. В мене пройшло 9 місяців. Ми порахували свої видатки. Ми зрозуміли, що нам або зупинятися, або піднімати квиток. Я не зобов'язана їх повідомляти офіційно. Вони їх не затверджують, вони їх не піднімають. Ще 5 років тому ціну проїзду в заміському транспорті визначали держадміністрації. Тепер втручатися в господарську діяльність приватників їм зась, пояснюють у Черкаській ОДА. Підприємці самі встановлюють вартість квитка, щоправда, за усталеною методикою. На дану хвилину є методика, розроблена в 2009 році Міністерством транспорту, і перевізники зобов'язані цією методикою керуватися. І в обласній адміністрації вже планують перевірити, чи обґрунтовано підприємці підняли ціни. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Семеро польських правоохоронців постраждали внаслідок сутичок з мігрантами. Травмовані також одна жінка, поліцейська і військовий. Їх ушпиталили з пораненнями голови, рук і ніг. Ситуація на кордоні Білорусі з Польщею вкотре загострилася напередодні. Нелегали намагалися прорвати польські рубежі, жбурляли каміння. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ і водомети. Після тривалого протистояння мігранти відступили. У таборі на межі двох країн перебувають вже близько 3,5 тисяч осіб. ЄС звинувачує у розпалюванні міграційної кризи режим Лукашенка. У понеділок Брюссель затвердив критерії нових санкцій проти Мінська, які можуть зачепити десятки білоруських чиновників і компаній. Нелегали жбурляють різні предмети у правоохоронців. Серед усього і світло-шумові гранати. Я не думаю, що вони приїхали з ними до Білорусі. Ймовірно, їх отримали від тамтешніх силовиків. Ті свою чергу спостерігають за ситуацією, але не втручаються. І не ховаються, коли перерізають огорожу і допомагають мігрантам перетнути наші кордони. 130 кілометрів колючого дроту прокладе Естонія на спільному кордоні з Росією. Відповідне рішення ухвалив уряд країни на тлі міграційної кризи, яку спровокував режим Лукашенка. І поки на рубежі зводитимуть паркани з колючого дроту, прем'єр-міністр Кая Калас наказала терміново звести тимчасові бар'єри. Спорудити стіни на кордоні з Білоруссю раніше вирішили Польща та Литва. Уперше з жовтня ціна на газ у Європі знову перевищила позначку 1100 доларів за 1000 кубів. Зростання відбулося на тлі рішення німецького регулятора тимчасово зупинити сертифікацію Північного потоку-2. Раніше США звинуватили Кремль у навмисному недопостачанні палива до ЄС, щоб якомога швидше ввести газогін в експлуатацію. В Об'єднаних Арабських Еміратах відкрилася одна з найбільших аерокосмічних виставок – Дубай Ейршоу. Понад 1000 учасників з майже 20 країн демонструють свої найновітніші розробки. Публіці, зокрема, показали нові літаки – цивільні і військові. А ще учасники шоу обговорюватимуть технології, завдяки яким вдасться зменшити кількість викидів у довкілля. І наразі все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.